редакції законопроекту, прийнятого Верховною Радою України за основу, було два основних зауваження. Тобто, перше, яке ми обговорили на засіданні самого комітету при розгляді законопроекту в першому читанні, це приведення його у відповідальність до вимог бюджетного кодексу. Друге, яке турбувало багатьох наших колег у сесійному залі, це обмеження можливості існування інших громадських об'єднань фізкультурно-спортивної спрямованості учнів та студентів, а не тільки спортивно-студентської спілки України та Української федерації учнівського спорту. Вчора нами було проведено засідання робочої групи щодо підготовки законопроекту до другого читання. Серед учасників тут є багато присутніх і можуть потім розказати, що і як було. Після напруженої дискусії, повірте, вона така була, ми змогли вирішити обидва спірних питання. Пропонується частково зберегти чинну редакцію статті 21 закону України про фізичну культуру і спорт, що залишить можливість існувати всім іншим спортивним громадських об'єднаннях, учнів та студентів, які в подальшому можуть виникнути. Тобто, ну, права такого ми їх залишати не маємо права. Які можуть працювати на рівні окремого закладу освіти, району, міста, області чи навіть всієї країни. Водночас в статтях 21.1 та в статтях 21.2 пропонується визначити повноваження спортивної студентської спілки України та Української федерації учнівського спорту. По-перше, у визначенні цих громадських об'єднань ми пропонуємо зазначити, що вони мають відповідати двом критеріям: мати всеукраїнський статус відповідно до закону та бути визнаними відповідними міжнародними федераціями. Це дасть їм право представляти Україну у відповідних міжнародних спортивних організаціях, на всесвітніх гімназіадах та універсіадах, а проводити на території України всеукраїнські та міжнародні змагання спільно з відповідними федераціями, співпрацювати з відповідними центральними та місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Також цими статтями пропонується передбачити, що спортивна студентська спілка та Українська федерація учнівського спорту мають право на підтримку, у тому числі й фінансово, від органів державної влади, закладів освіти, установ, підприємств, організацій державної та комунальної форми власності відповідно до закону на організацію проведення спортивних заходів, включених до державних програм з розвитку фізичної культури і спорту. Це, до речі, і було десь наріжним каменем, там саме було по цьому потрібно було розібратися. Тобто мова не йде про підтримку статутної діяльності, а лише проведення спортивних заходів. А чому це важливо? Адже багато було зауважень, що якщо ми зараз виділяємо, що там будуть платитися зарплати і таке інше, якби, ну, що це буде, так би мовити, дерибан. Насправді ні, цього не буде. Буде виключно підтримка спорту і його розвитку. Це повністю відповідає вимогам бюджетного кодексу України. І за умови внесення змін до державної програми розвитку фізичної культури і спорту дозволить оперативно вирішити всі питання підтримки спортивної студентської спілки України та Української федерації спорту з боку держави. І останнє. На жаль, закон України про фізичну культуру і спорт термінологічно не відповідає закону України про громадські об'єднання. Тому пропонується зробити відповідні зміни по всьому тексту закону про те, щоб не зупинити фінансування спортивних громадських об'єднань, ввести в дію їх через рік, доручивши уряду внести необхідні зміни до бюджетного кодексу України. Всього до законопроекту надійшло 20 правок та пропозицій. Пропонуємо підтримати 8, врахувати частково 7 поправок, відхилити 4.